Христос це рождає! Слава Україні! Шановні патріоти Майдану! Музичний гурт «Водограй» з Миколаївського району на Львівщині щиро вітає вас з святами Різдва Христового! І ми сьогодні тут тому, що ми приїхали, щоб вас підтримати, мужніх патріотів Майдану, які вийшли для того, щоб захистити волю і свободу цього волюбного українського народу. А тому і колядка, яку ми колядуємо, присвячена вам, мужнім патріотам. Слухайте!
грати, причому незаслужено хороша ідея. І дякую всім, хто відгукнувся на заклик в інтернеті. Дякую «Автомайдану», який нам привіз чудовий колектив. Різдво завжди вважається сімейним святом у нас традиційно, і це той день, коли згадуєш про родину, які це дорогі тобі люди, і на які ти завжди можеш розраховувати. І вперше Різдво припало на такий буремний час, коли, мабуть, мало вже покладатися і підтримувати тільки своїх кровних родичів. Нам необхідно згадати, що ми країні, є громадяни країни, що ми є одне суспільство. Якщо ми не будемо підтримувати одне одного, то скрутно буде усі. І це тільки питання часу, коли кого може торкнутися ця система. У мене у одного товариша, колега на роботі, весь час сказав: «Та мене це не чіпляє, мене це не стосується, ви до своїм майданом там метушіться, а це не для нас». І коли арештували його друга дитинства, який виявився тим львівським фотографом, і він тут почав бігати і шукати, як же ж йому допомогти, він сказав: «Да, хлопці, визнаю, це стосується кожного». Тому я хочу подякувати ще раз усім, хто прийшов. Всіх ще раз з Різдвом. Слава Україні! Героям слава!